Величезні ями, а подекуди навіть вибоїни, які, аби об'їхати, треба виїжджати на зустрічну смугу, а у час пік, як наслідок, затори. Це площа перед залізничним вокзалом туристичного міста Мукачево. І перше, що бачать гості міста – діряву дорогу. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Буде запущено потяг Мукачево-Будапешт і гості, які будуть попадати до нас з-за кордону, з Європи, будуть приємно здивовані, що в якому місті ми живемо. Тому що це лице нашого міста. Крім того, що такий стан дороги перед залізничним вокзалом формує негативний імідж про місто, обурюються місцеві жителі, яким доводиться долати такі гори дороги щодня. Тему і дороги. Нема доріг. Який благоустрій, одні ями, безпорядок, більше нічого не робиться. З людей знімають налоги. Які гроші платить людина? Де його налоги ти до дороги? Де? Де? Хай відповість наша місцева влада. І плюс цю децентралізацію, що вони роблять. Справді, агітуючи жителів прилеглих до Мукачева сіл, людям обіцяють покращити інфраструктуру, благоустрій, відремонтувати дороги. А тим часом у місті далеко ще не все у хоча б задовільному стані. Зарості рослин, як у джунглях, сміття, болото, що не просихає навіть у спеку, сморід, який, на щастя, камера не передає. Так виглядає дамба річки Латориця на околиці вулиці Набережної. Проблема, розумієте, в тому, що роками не чиститься берег річки, дамба захаращена, значить, русло річки захаращено чагарниками, мусором, постійні викиди каналізаційних сток у річку, коли падуть дощі, йдуть, значить, лівньові стоки, які несуть теж за собою мусор, який тут постійно стоїть, борщовик росте. Алергічні всі рослини, значить, амброзія. Ну, ви подивіться на округ, що тут робиться, розумієте, антисанітарія. Поряд з дамбою – каналізаційно-насосна станція номер 7. Весною цього року активіст звернувся до водоканалу, аби ліквідувати викиди у річку. КНС-7 і КНС-2, які основні, йдуть в нас на КОС, працюють в звичному режимі, аварійних скидів в річку не відбувається. За цим чітко контролює екологічна інспекція. Є випуск КНС в річку, але це коли йдуть аварійні скиди, про які ми повідомляємо екологічну скиду. І рядом є труба, яка виходить від лівневої каналізації, яка прокладена по мікрорайону Росвигово. То, що в лівневій каналізації листя, бруд, це все, мул з дороги змивається, викидається на узбережжя річки, де воно потім там не стікає нормально, бо там захаращено. І відбувається процес гниття. Зараз ми бачимо жару, то все, процеси йдуть дуже активно. Це є проблема не наша, слава Богу, ми не аварійно нічого не скидали. 2-3 місяці тому ми виїжджали туди всі комісійно, приймалося рішення про прочищення силами РБУ, Мукачева, нами, нашу допомогу. Ну, на жаль, там поки що нічого не зроблено. Пан Михайло каже, регулярно ходив на прийом до очільника управління міського господарства, але після чергової невиконаної обіцянки у травні цього року написав заяву і звернувся офіційно, аби відреагували на проблему. Спецтехніка у управлінні міського господарства вже є, наскільки я знаю, тому що постійно дивлюся репортажі, там, звіти управління, слухаю, що вони готові там то робити. Але на даний момент я бачу, що ці 500 метрів річки, берег, дамба, нічого не чиститься, розумієте? Погода цілої літо дозволяла це робити. Чому воно не зачищено? Скільки ще треба чекати? Борщовик росте. Ну, тобто, ну, взагалі, тут, ну, чому не привести в порядок, як біля мосту в центрі? Чи варто сподіватися, що цього року таке питання розчистки захаращеної дамби таки вирішать, адресуємо начальнику управління міського господарства. Уже проводимо ці роботи, відповідь їм. Нехай подивляться, що вже з того боку там не можна добратися до тої дамби. З того боку вже почали розчистити, з моста видно добре. Бачите, що там робить велика техніка, трактор, мульчер такий. Там забрасує сміття, вивозяться стихійні машини в цілі повні. То видно з моста і до замку. Будемо йти туди до них. Ми вже то почали, вже робимо. Наче стоїть, щоб набережні і зліва, і справа, по річці, по течії, були такі, як вищий мост. Чисті, зачищені, покошені, вони такі будуть.
А це будівля колишньої жіночої консультації на розі вулиць Ужгородської та Філатова, подвір'я якої перетворилися на сміттєзвалище. Повинні займатися благоустроєм цього об'єкту, тому що так чи інакше він буде або перевлаштований у якийсь об'єкт інший, або буде десь на законних підставах реалізований комусь фізичній чи юридичній особі. Вражає й друге, що напротив славнозвісна наша муніципальна міліція, яка до базару щодня приходить і розганяє бабок. Но мусор перед своїм носом вона не бачить. Потерпають від сміття і жителі мікрорайону Росвигово. Біля магазину «Говерла» бомжі собі влаштували нічліг. Але це далеко не єдина проблема. Возле дома ні скамеечки, ні нічого, не роблять нічого вже вперше. А дорога-то ви самі бачите, яка. Ми не їздимо, ми ходимо. Кожний камінчик нам під ногами. Тяжко, коротше, ходити. Минулого року активно взялися за ремонти міжквартальних проїздів. Проте не всі об'єкти завершили. Якось, до прикладу, на вулиці Гойде 2, 4, 6. Ну, не кончили, а то ж приїдуть, пороблять, та й поїдуть. А де вони, хто знає? Була рівненька дорога десь місяць тому назад, а далі почали копати. Все заклякло на одному місці. Роботи на тому ж місці. Та були три чоловіка сьогодні з трактором і встановили 15 бордюрів. Це за 2 роки використання бюджетних коштів. А це парк імені Кузьменка вздовж вулиці Парканія. Фонтан з прекрасним дизайном і так далі. Сьогодні ми прийшли подивитися цей фонтан, це просто плеще вода, де у труби, які постачають цю воду, забиті якісь з простих пластмасових пляжок, забиті ці трубки, і вода просто витікає і піднімається під давленням. Це ганьба. Ми подивимося на сам парк, ніяких бордюр, ніяких покошень, мусора. Я думаю, ці скамейки, які сьогодні у парку, не реконструювалися вже років 15-20. І це ми показуємо свій рівень культури. А це центральна частина міста, яка потребує оновлення. Проте єдиний об'єкт, який тут ремонтують, це ратуша. Треба краще дороги. Не довели до порядку. Ось так виглядає один із дитячих майданчиків у мікрорайоні Черемшина. Зламані та небезпечні гойдалки, гірки, усюди сміття та скляні побиті пляшки. Поруч росте борщовик. І тут гуляють та граються діти. Этот комунхоз, вот они должны отремонтировать еще. Тут не красят, лет 10, как построили, больше никто не появлялся. Знаете, и тут небагато грошей треба. Тут, подивіться, уже розірвані гойдалки, і ржаве все. Ну, не таке, як треба. Треба просто хотіти. І таких об'єктів, які потребують ремонту та оновлення, у місті чимало. Погано виконується поточний ремонт, бо нема прибирання нормального. Є обіцянка виборцям, і для тої обіцянки, щось закладають у бюджет, проєктують, а потім не виконують, знімають із ремонту, не виконують. Так було з вулицею Сорочої, яка декілька років подряд знімалася з ремонту, також з вулицею Першотравневою, із набережною, і багато іншого. Бюджет Мукачева – один з найбільш наповнених на Закарпатті. Тобто кошти у міста є, проте розпоряджаються ними місцеві чиновники. Кожен із нас платить бюджет певні кошти – податки чи то якісь збори. І за ці кошти повинні виконуватися ті роботи, які передбачені бюджетними програмами. Використання бюджетних коштів – це кошти наших містян. І це повинні не забувати в першу чергу наші чиновники, які поставлені для ефективного використання цих бюджетних коштів. На жаль, не тільки вони не контролюють цей хід, не контролюють наші депутати. А депутати, треба зрозуміти, що депутати – це більшість партії ЄС, яка сьогодні тупо голосує так, як треба провладним чиновникам. Щороку на благоустрій міста з місцевого бюджету виділяють немалі кошти. 2018 рік, то я можу сказати, що бюджет розвитку склав понад 250 мільйонів. 250 мільйонів – це немала цифра, це на загальний бюджет розвитку, а на благоустрій – це не менше, як 150 мільйонів. Виникає питання, чому мукачівці не задоволені благоустрієм рідного міста?
Знімається, просто знімається із фінансування і переноситься на слідуючий рік. Тратиться на таке, як ЦНАП, витрачаються на парк, ну, на другі якісь моменти типу, витрачаються, типу, а це, на фінансування водоканалу додається, а з таких поточних ремонтів знімається фінансування. На жаль, влада сьогодні займається тим, що бачить об'єкти ті, які, в принципі, на яких можна конкретними схемами заробити гроші. Заробити гроші для себе, для своїх фірм, які роблять ту чи іншу роботу. Варто нагадати, що кожен житель може контролювати використання бюджетних коштів та брати активну участь у громадському житті міста. Проте більшість мукачівців обирають позицію «моя хата з краю», «я не можу вплинути ні на що» і обурюються одне одному на кухні. А тим часом дороги руйнуються ще більше, благоустрій не покращується, а місто з такими фінансовими можливостями не розвивається.